Ассаляму алейкум. Сьогодні говоримо про Терджуман. Не зовсім той Терджуман, який був створений Ісмаїлом Гаспринським, а новий Терджуман, який створений Гульсум Халіловою майже рік тому. Гульсум Халілова – журналістка телеканалу АТР, яку росіяни заочно арештували за так звану участь в екстремістській організації та яку в 22-му році затримали турецькі силовики за запитом РФ. В березні цього року ми відзначили 174-річчя з дня народження Гаспринського, видатного просвітника та політика, та першого медійника кримськотатарської нації. А зараз ми вже по-іншому дивимось на нове медіа, яке має таку ж саму назву і слоган Гаспринського, але тепер він присутній в діджитал-просторі. Bir ananın iki oğlu, bir amalın iki kolu. Aynen bunun gibi devletlerimiz, coğrafyamız ve bölgelerimiz ayrı olsa da bazı yerlerde ayrı düşürülmüş olsak da bizler bir ananın iki evladı gibiyiz. Bunun için de birbirimize daha fazla kenetlenmek ve birbirimizden daha fazla haberdar olmamız gerektiğine inanıyoruz. Platformumuzun ismi Tercüman. Трохи інформації про перший Терджуман. 142 роки тому Ісмаїл Гаспринський створив газету, яку читали поневолені тюркські та мусульманські народи Російської імперії, та яка виходила за межі імперії аж до тюркських осередків в Китаї та навіть до Єгипту. Вона була орієнтована на просвітницьку діяльність і розповідала про новини світу. Гульсум Халілова вирішила реанімувати та перенести газету в цифровий простір. Я розумію, що це така дуже амбіціозна ідея, але ми хотіли створити щось подібне в діджитал форматі, подібне того, що робив колись Ісмаїл Гаспринський, але в діджитал форматі, сьогодні об'єднуючи незалежних журналістів з усього тюркського світу. Бо сьогодні ми знаємо, що тюркські народи, тюркські держави, які сьогодні є, існують, і 5 з яких є країнами пострадянського простору, та ці країни досі знаходяться під імперіалістичним режимом Російської Федерації. Ціль Терджумана, як зізнається Гульсум, емансипувати тюркські країни з-під впливу Російської Федерації, а також об'єднати журналістів не лише з тюркських країн пострадянського простору, а й журналістів інших тюркських народів, зокрема, які проживають на території сучасної РФ, які наразі ніби мають свою мовну незалежність в кордонах сучасного агресора. І до Терджумана вже почали писати свої матеріали журналісти з цих поневолених регіонів, каже Гульсум. В своєму проєкті зараз об'єднуємо, наприклад, журналістів з Азербайджану, незалежних журналістів з Казахстану. У нас є представники з Киргизстану, також, звичайно, журналісти з Туреччини, дуже багато кримських татар, які зараз приєднуються до проєкту. Так, звичайно, у нас дуже багато у нас є експертна група з різних експертів, які фокусуються на проблемах всього тюркського світу, тюркських народів, і ми безпосередньо вироблюємо зараз інформаційно-аналітичний та просвітницький контент в соціальних мережах. Терджуман сьогодні представлений в декількох соціальних мережах. Наприклад, в Ютубі команда публікує інформаційно-аналітичні програми та матеріали про проблеми та перемоги тюркського світу та геополітичні процеси, та, що найважливіше, робить відеоматеріали із фокусом на протидію російській пропаганді. Ukrayna, Gürcistan ve Moldova. Sizce bu ülkeleri birleştiren şey nedir? Her birinde Türk azınlıkların yaşıyor olması olabilir mi? Evet. Ya da bu 3 ülke eskiden Sovyetler Birliği'nin bir parçasıydı. Evet. Hepsi Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra ekonomik ve politik krizler yaşadı. Evet. Bu 3 ülkenin de stratejik bir coğrafi konumu var. Evet. Hepsi doğru. Ancak bu faktörler birçok başka ülkeyi de birleştiriyor. Burada daha ilginç bir şey var. Ukrayna, Gürcistan ve Moldova'yı birbirine benzeten bir başka faktör de Rusya'dan uzaklaşıp Avrupa Birliği'ne tam üye olma istekleridir. Ve bu isteğin bedeli ilhak, işgal
ve savaş. Гульсум запевняє, що із всіх тюркських країн менше всього російського впливу в Туреччині та Азербайджані. Важливо ще згадати нещодавні події, які відштовхнули Азербайджан від Росії, а саме збиття азербайджанського літака росіянами. Одразу після цього офіційне Баку вирішило закрити російське агентство із справ СНД «Россотрудничество» та «Руський дом», що базувався в столиці Азербайджану. А паралельно із цим журналісти Баку ТВ порівняли співробітників «Руського дома» із шпигунами. Тюркські країни, їх всього 6, і 5 з них вони є пострадянським простором. Да? І там, звичайно, дуже розповсюджена російська пропаганда. І там працюють російські канали, російські там медіаресурси і так далі. Менш підтверджена цій пропаганді це, звичайно, Туреччина та Азербайджан, бо вони, по-перше, в іншому регіоні, та від Тюркістану їх роз'єднує Каспійське море, і тому там вона чуть менш підтверджена російській пропаганді, але там є інші там геополітичні процеси, геополітичні та національні інтереси та цих країн. Це інше. А по-друге, там звичайно також працюють російські медіа, російські там медіаресурси, російські там культурні канали, там культурні івенти. Росія там завжди проводить. На території Туреччини досі активно присутні російські медіа, а саме Russia Today та Спутник. Внаслідок цього російські наративи щодо України та, наприклад, Криму поширюються в турецьких медіа. Якщо казати про опозиційні видання, то, наприклад, газета «Cumhuriyet» або «Sözcü», які вважаються рупорами Республіканської народної партії, окрім критики уряду, часто можуть транслювати проросійські наративи, що відображають захоплення великою російською культурою, історією. В цих медіа наголошують на важливості зв'язків з Москвою. Це традиційні для кемалістів ліві погляди, що сягають корінням у давню співпрацю молодої Турецької республіки з Радянським Союзом, зв'язки Ататюрка з радянськими генералами, колективне захоплення Толстаєвським і російською інтелігенцією, що для академічних кіл тривалий час була символом прогресу в науці і техніці, каже старша дослідниця аналітичної ради та Центру досліджень сучасної Туреччини Карлтонського університету, кандидатка політичних наук Євгенія Габер. Саме тому команда Терджумана обирає для себе насправді просвітницький напрямок комунікації з турецькою аудиторією. Останнім часом, останніми роками це вже, ну, знаєш, так спадає. І більш виходить такий національний рух, національна ідентичність, вона виходить на перший план. Наприклад, в Казахстані це вже відбувається. І ми ось спілкуємося з казахською молоддю, і вона вже розмовляє казахською мовою, вона вже відокремлюється від Росії, і вже молодь там просто принципово починає розмовляти казахською мовою, та вона там розуміє, що таке національна ідентичність, що таке реальна, не просто там де-юре незалежність, а де-факто незалежність, і вони більш там піднімаються такий національний дух. В тому числі це стосується Азербайджану, в тому числі це стосується там інших регіонів, ну менш там в Киргизстані та в Туркменістані, в Узбекистані також ось цей національний дух він підіймається. Як кажуть засновники Терджуман, в різних соціальних мережах вони подають різну інформацію. В Твіттер їх аудиторія там більш старша, а саме 40 плюс років. Там тільки новини. В Інстаграм, де аудиторія молодша, культурний та просвітницький контент про тюркські народи та про те, яким чином Росія їх асимілює. В основному ми говоримо про авторитарні, про диктаторські країни, в рамках яких також мешкають тюркські народи, і які знаходяться під репресіями цих диктаторських режимів. Та? Ну, наприклад, якщо казати про Іран, та, звичайно, ми говоримо про азербайджанців, які мешкають на території Ірана. Гвінея Азербайджан це називається, про північний регіон Азербайджану, який входить до території Ірану, і на цій території там мешкають понад 30 мільйонів азербайджанців, які теж знаходяться під репресіями іранського режиму. В команді Терджумана загалом молодь
з 21 до 30 років, яка продовжує пробивати російську стіну пропаганди контентом, в тому числі про Україну та Крим. Та вже в квітні медіаресурсу виповниться 1 рік. З прийдешнім святом, колеги! Для тих, кому цікаво, в описі ми залишимо посилання на медіа, а наші соціальні мережі ось тут. Підписуйтесь і корушкенджа!